приїхали на Харківщину, в район Вовчанська, де ми зустрінемося знову з нашою харківською групою культурного десанту, але окрім Саші Ремеза, Артура Тємченка і В'ячеслава, контрабасіста, сьогодні до нас на запис доєднується ветеран Збройних сил України, боєць, який воює у війську з 2014 року, а окрім цього король львівського андерграунда, репер з нікнеймом Карабас, Макс Сьомий. І ми будемо записувати пісню нарешті вже за весь наш сезон шоу, хоч я щось заспіваю. Це пісня, яку ми написали разом з хлопцями ще десь півроку тому, називається «Моє плем'я». Блін, які тут неймовірні місця, Саня? Ти згоден? Саня! Саня! Фух. Да, тут дуже кльово. Я, в принципі, тобі скажу, що з початку повномасштабного вторгнення, як ми поїхали, Донецька область, Харківська область, Херсонська область, Миколаївська область, я не так багато був до того. І скажу тобі, що природа в Україні різноманітна, буйна, дуже красива. Так, особливо, коли все покривається зеленкою. Просто ти їдеш і хочеться жити. Ну що, ми застрягли. Ми приїхали, ми хотіли приїхати в клас, розвернути бус на фоні красивої річки. Ми можемо знімати так. Да, просто буде моє плем'я на Моєї землі. Ого, розмінувальники. Підтримка всередині України. Я ж кажу, що це неймовірно круто. Тут, як то кажуть, пропасти серед своїх неможливо. Опа, сразу пацани включилися, під'їхали, взяли тяжку артилерію, допомогли. Клас. Блін, клас який. Клас. Ти що? Да-да-да-да-да-да. Це дуже круто. Насправді, скільки зараз таких залів, які знаходяться в прифронтовій зоні, які зруйновані, які просто понівечені війною. Такі місць, скільки до цього відбувалося. Да, хотілося б, щоб тут воно продовжувало жити, відбувалося. Але для цього потрібно відбитися. Щоб відбулося, потрібно відбитися. Ми просто створили максимально зручні умови для Карабаса, для того, щоб він себе відчував як в масажному салоні і розслабився. Давай, там тепла вода. Нічого так не розслабляє, як армія, пацани. І як вийшло тоді, що така пісня з'явилася? Хто почав? Хто був поштовхом? Я прийшов, ми тоді збирали репертуар для Карабаса, він тільки тоді доєднався до нас на квартирі ще, конспіративній. Прийшли, послухали, тоді була пісня про Бога Карабаса і була пісня Коломийки. І прямо там на місці була написана пісня. Була ідея пісні, я запропонував, кажу, давайте, нам потрібна пісня про плем'я, нам потрібен приспів про плем'я. І куплет кожен пише про свій шлях, як він долучився до війська. Такий склад цікавий сьогодні у нас буде. Саша Ремез, якого ви бачили вже в першому епізоді. Коля, якого ви бачите кожен епізод, але в іншій ролі, іпостасі. І оцей Карабас, якого ви бачите в своїх кошмарах. Якого ви ще не бачили, але побачите. І це Тіпіла, якого от я коли познайомився, я зрозумів, що буде діло, а якщо і не буде, то треба його зробити. Хлопці, підключаємо тоді апарат і давайте скористаємося цим приміщенням і цією акустикою. І запише плем'я! Наша студія настільки мобільна, що ми можемо в будь-якому місці розкластися буквально за 15 хвилин і записати будь-що. Навіть хор, хоч вірьовки. Будемо записувати зараз гітарку для орієнтиру і будемо писати кахон. Можемо? Да.
А можеш залишати їх, щоб вони звучали? Тримати. Ви бачили, як символічно, скільки відірваних крил. Відірвані крила, бабочки, це символ окупованих територій. В принципі, ідея пісні народилася з потреби підняти цю тему племені. А потреба підняти цю тему почалася з книги Себастьяна Юнгера «Плем'я». Ну от в цьому саме і питання, бо я фанат цієї книги, наприклад. Ти читав? Так, звичайно. У нас по всьому культурному санду було завдання прочитати цю Так, книгу. прилетів Коля і Це каже, було- попробуйте не прочитати. Це було обов'язково. Знаєш, у нас є позакласне читання, Програма є основна обов'язкова, програма. так. Да. Список на літо. Це в нас оверхеди мікрофону, ми їх спеціально повісили на них штору, тому що там, де має вітер, звідти, в нас просто дірки. І це, в принципі, мережевний захист. І гурт в нас називається мережевні оверхеди. Зараз будемо записувати Артура. Подивіться, у нас прекрасний кахон. От, і будемо грати щіточками на кахоні пісню про плем'я. Будемо? Поїхали. Класно, дуже класно звучить. Да, такий звучок зловещий, знаєш. Дуже треба. Там куплет Карабаса йде Так. перший, так? Так. Тупо виглядає як прийомна комісія. За щотку давай. Готово. Там такий звук кахона, що типа всі тріп-хопери зібралися і сказали, ладно, ми зіграємо. Для вас зіграємо без проблем. Да, послухай. На. Я не наче був на свіні чи ніким, я що шукав. Клас. Поїхали. Бам-бам-барам, да-да-дан, дан-дарам, па-па-па. Тин-дин-да-дум-бум, бам-бам-дам-да-дум-дум, теру-ле-ру-ле. Ага. Це є. А що для тебе плем'я? Для мене плем'я це вірність поглядам та ідеї. Для мене плем'я це люди, які мене оточують, і для мене плем'я це країна, в якій я живу. Це моє плем'я. Я ж поїхав додому зараз, працюючи на цивільній роботі, приїхав сюди і сьогодні пацанам сказав, ніби нікуди не їхав. Тобто такого там ти не відчуєш, бо коли ти побував з хлопцями і їздив до хлопців, розумієш, які в них побут, що вони роблять і заради яких цілей вони це роблять, приїжджаючи туди, дивлячись, як люди втрачають оцю реальність між тим, ця війна не для мене тепер, ця війна десь поза мною, і забувають, що саме плем'я робить цю війну переможною. Бо коли ми величезною купою, племенем це будемо робити, це буде набагато швидше просто зробити. І з меншими втратами, і з тим меншим ниттєм. Да, переможемо тільки разом. Це факт. Я звик, що нас не посилали туди, куди навала орди несла свій руський мір ще в 14-му. Ні форми, ні води, ні БК, ні броніка стандарту НАТО, ні касо класу 3А. Тупо класно. Да, нормально? Конечно. Да, зараз класно було. Плем'я народжує воїнів, плем'я боронять герої, плем'я озброєне, закалене вогнями воїн, щоб в шоці Європа. Класно. Це краще? Ще раз? Ні, нормально. Давай дабл рубанемо. Повністю, типа, на відрізки фраз? Під себе повністю один в один. Я звик, що нас не посилали туди. Плем'я розпалить ватру, горить вата.
Ну, є. Все? Ну так. Прошу. Пісня, знаєш, коли воно народжується ось так, типа з нічого в моменті, знаєш, типа, я ніби просто з'являється енергія в моменті, починаю на себе всасувати різні елементи. То тоді ти не можеш це не записати, тому що воно нікому не належить, воно, типа, грубо кажучи, було покликано простором. Та плем'я покликало написати пісню про себе, от і все. Дай мені 5. Ну, сідай в комісію тепер. Дякую. І погнали. Я неначе був не свій, нічий, ніким. Я що шукав, виживав, але не жив. Давай ще раз, знаєш що? Типа ноту залиш, але спокійніше. Окей. Я неначе був не свій, нічий, ніким. Це класний дубль, а давай, коротше, експеримент. Перша частина як є, а друга частина вниз іди. А я у пікселі, в очах прозріння, наче так підсилив я себе. Хай полум'я в очах бійців завжди палає. Моє плем'я, моя зграя. Є. Оцей, ти будеш беки співати? Та ні. А хто буде за тебе їх співати? Ти? Чого це я? Ну, не хочеш, тоді я заспіваю, давай. Давай. Бійців завжди палає. Моє плем'я, моя зграя. Плем'я моє на моїй землі. Можеш так? Як? Плем'я моє на моїй землі. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Давай. Ти зрозумів, що мається. Ну. Плем'я моя, вовча зграя. Пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Є. Є, супер. Є. Yeah. Є. Для мене плем'я це коли я читав цю книгу, я здивувався фактом про індіанські племена, що у них це рівність була постійно. Неважливо, хто брав участь в полюванні чи ні. Всі здобич ділили порівну. Чого Там трохи не була вистачає. дуже цікава штука, що у кого було розподілені обов'язки, там не було трутнів. Всі І щось це робили. дуже важливо, так. Що не було трутнів. В мене ж, якщо про плем'я і саме плем'я, про яке там написано, дуже крутий момент, що там кажеться, коли війна, то голова племені, вождь, він змінюється на військового. Тобто президентом, по суті, стає військова людина. Коли мир, знову міняється і стає цивільний вожак. Да. Ну, а Сань, а ти думав, що от коли ми переможемо і ти повернешся, чи думав ти про це, що ти будеш відчувати? Чи ти втратиш своє плем'я? Ну, я вже бачив деякі моменти. У нас нещодавно була така історія, ми підвозили інваліда війни, якого відмовився вести таксист, тому що його не попередили, що буде крісло колісне. І такого не має бути. Ще війна не закінчилася, а вони вже морозяться від людей, які відмінно від них щось робили, захищали країну. Знову ж таки, в книжці про це кажеться, що люди, які знаходились у цій ситуації племені, і люди, які цивільні, які не розуміють племені, по суті, і коли член племені повертається в цивільне суспільство, то в них немає точок, в принципі, порозуміння, тому що вони жили в різних світах дуже довго. Тому треба, може, примусово цивільним людям зараз повертатись до війни. Я розумію, що це важко кожен день, там, як військовим, в цьому знаходитись, але, не знаю, відпочив 2 дні, повертайся інформативно, діями, будь-яким чином. Ну, я можу сказати, що якраз для цього була задумана ця пісня. Для того, щоб, в принципі, культура передає емоцію як передавач до емоцій як приймача. Тож, минуючи критику свідомості, я вважаю, що це якраз задача саме культури донести цінності, переконання, вірування однієї спільноти до іншої. Тому що, по суті, ця книга «Плем'я», вона ж також є цим культурним інструментом, який переносить переконання, цінності і вірування там індіанських племен до американського суспільства цивільного і показує, що там є цінне і що було б корисно в цій спільноті, а що, наприклад, є рудіментом. Так само і в цій пісні є передача відношення. Тобто ми продовжуємо книгу цієї пісні. Ну, в тому числі, так. Скільки ми їздимо і роздаємо книгу «Плем'я»,
цей момент є у кожного ведучого, є спіч, який присвячений на важливість плем'я, на важливість створення цього запобіжника, тому що коли буде там демобілізація, всі розійдуться по своїх домах, то по одному дуже легко всіх перефарбувати. А коли тримається ця спільнота, підтримує один одного, то і це стає більш стійким, більш потужною силою для того, щоб зі своєї сторони змінити суспільство. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Плем'я моє вовче зрає, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Окей, давай тоді унісон з Колею. Добре. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Ну що, плем'я готове. Стоять! Плем'я не готово. У нас є фінансовий партнер Пумп, який допомагає нам втілювати всі ці шедеври військової культури, щоб вони назавжди закарбувались в українській культурі. Пумп – партнер з серцем. Пум. Закінчити. Пум-пум. Алло, ма? Да, закінчили. Все, іду їсти борщ. Плем'я моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Плем'я моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Тут треба лайнити буде вокали. І тіні трошечки Макса. У нього кожен дубль в новій тональності. Там потрібно поскорочувати, там є фрагменти, де музички більше написало, ніж слів. Так, да, але нормально. Там в одному місці я зробив склейку, а так Да, ну, а в другому працює. А в другому там просто двічі він повторив. Так це нормально. А що, будемо догравати щось? Ти не знаєш, що ми дограли дримбу. А хто грав на дримбі? Ну хто? Дримбіст? Дримбіст. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю.